Вітаю вас, друзі! В Одесі від насильства постраждали двоє поліцейських. Ще навесні. Але історію цю намагалися зам'яти. Дуже вона пікантна. А я попереджав, я ж казав, я товаришів поліцейських мовляв. Кажу, якщо цього графіка черговий раз відпустять, то вам це відгукнеться. Відповідають мені, а що ми можемо зробити? І пальцем стелю тикають. Нагорі сказали відпустити. Ми люди підневільні. Графік, так зазвичай називають малоадекватне тіло, в нашому випадку відгукується на ім'я Олег Гуц. Я про нього розповідав. Власне кафе на Ланжеронівській меж Тепром. Перший раз на очі він мені попався рік тому. Як і всі кафешки, вмонтовані в житлові будинки, кафе «Наш Тепром» діставала сусідів музикою ночами. Але більш за все засмучувала жителів неможливість з господарями домовитися по-хорошому. Олег Гуц дивився на делегації мешканців сильно збільшеними зіницями і сипів: «Я вас не знаю, йдіть нахер». На скарги бабусі й дідусів Олежа врубав музику в кафе на повну і йшов, залишаючи магнітофон включеним на всю ніч. Бабусі, слухаючи, вовчицю винника о 4-й ранку готово було самі на місяць свити. Викликали поліцію. Ті приїжджали за рік раз 100. Але, мабуть, отримавши від начальства постанову не чіпати графіка. Графік ні в чому не виноват! Покрутившись і склавши протокол, їхали собі. Олег з сином, вживши алкоголю або розширяючих свідомість препаратів, я точно не знаю, ковбасилися і кошмарили мешканців далі. Одна хоробра жінка вирішила висловити графіку Олегу, що про нього думає. Але він кинувся її душити, не зважаючи на камери. Якби не свідки, то міг би і зовсім відушити. Я зробив про цю веселу гоп-компанію програму «Резонанс». Сходив на краян, де сидять чиновники, які і дивляться за усіма кафе. Кажу, що зовсім розперезалося, б'ють сусідів, карантина не дотримується, тротуар перекрили, закон про тишу порушаю. І знімаю реакцію можновладців на камеру. Чиновники злякалися і кажуть, розберемося. Але тут, як завжди, втрутився хтось, і графіка залишили спокій. І тим не мені графік ні в чому не виноват. Восени до Олешки в кафе «Меж Тепром» попрямувала ціла делегація. Депутати, громадські працівники. Справа в тому, що незважаючи на карантин, локдаун, кафе «Меж Тепром» працювало до ранку. І коли заклад за усіма пунктами мав бути закритим, громадські працівники війшли туди. І... Але Рафік Олешка, значить, що йому все одно нічого не буде, вихопив з холодильника повну пляшку і з усієї дурі саданув нею мого друга Георгія Блащицю по голові. Георгію викликали швидку. У кафе брязкаючи зубами з фізіономією вимазаною в крові бродив Рафік. Поліція писала черговий протокол. Історія не робила багато шуму, але знов таки нікого не закрили. І Гуц продовжував веселитися по ночам і лякати оточуючих. Рафік прибіжав к нам в відділення, говорить, вот так і так, я, тим не менше, ні в чому не виноват. І ось, бляха-муха, я не можу говорити. Ух, дайте дух перевести.
Я у двох програмах говорив, що безкарність породжує злочин. Цього разу в халепу потрапили самі поліцейські. Розповість про захисник Георгій Блашиця. Было нарушение карантина, и соседи, ну, они там просто, как себя ведет эти владельцы этого кафе, они продолжают еще с того времени включать музыку на всю ночь. То есть они уходят, включают музыку на всю громкость, закрывают кафе и едут домой. И таким образом соседи вот по сей день пытаются как бы вот, ну, с ними воевать, их воспитывать. Ну, мол, показывать, что мы что хотим, то и делаем. И в какой-то из разов было там вот был жесткий карантин, и полиция, они завесили просто тряпками изнутри окна, и соседи вызвали полицию, и полиция приехала, и они уже на принцип пошли и стали ждать, и кто-то вышел покурить, вот, они туда заскочили. Два полицейских. И как мне говорят соседи, которые это видели, что Гуц Олег подскочил, схватил полицейского за форму, начал трепать, но так как был пьяный, как обычно, они как-то там запутались, и он упал на полицейского. А вслед за ним, значит, подбежал сын, потому что, чтобы второго полицейского там оттеснить от отца, и тоже упали, и они, в общем-то, как бы завалили двоих полицейских на пол кафе, закрылись изнутри. И я не знаю, каким образом те успели подать полицейские знак СОС, но приехала подмога, а, значит, они вызвали МЧС, и есть это видео, как бы, как МЧС выпиливает огромной такой турбиной, выпиливает дверь. Дверь не открыли, то есть реально дверь выпилили, полицейских спасали. То, что полицейских унизили, и другие полицейские, их коллеги это видели, ничего вообще не возбудили абсолютно. Фактически он решил этот вопрос, это были для него расходы. У полицейских за чутками відібрали зброю і сіли на них зверху. Стверджувати було чи ні сексуальне насильство по відношенню до поліцейських, я не беруся. Від них ніяких заяв не було. Але навіть якщо б було, графіка знову б відмазали, а їм би сказали: мовчіть, ми дамо вам премію і забезпечимо кращого, що вам там потрібно, проктолога. Але на відміну від одеських поліцейських, які по вочевидь можуть стерпіти і таке, правозахисник Георгій Блашиця вирішив довести цю справу до логічної розв'язки. Чи будуть судити Гуца і за якою статтею? Обслідувався, в ітогі у нас отримали середні тяжкості, нанесений ущерб здоров'ю, увечья здоров'я. І коли була зроблена експертиза, так предусмотрено законом, я ее подал в райотдел, и ранее, вот в самом начале, они квалифицировали как мелкое хулиганство. Тогда уже писали журналисты, чуть как бы возмущались, по-моему, онлайн Одесса, что они обратились, и ГУНП им дали такую информацию, сказали: мы ждем экспертизу, после экспертизы переквалификация. Это серьезный этап в деле. Почему? Потому что все статьи фактически и наказания определяются с не того, как человек, он очень много там оскорблений говорил в адрес людей, там угрожал и так далее, но все-таки это как бы много слов, а статья определяется от нанесенного ущерба здоровью человека. И вот мелкий ущерб, это как бы там штраф. А средней тяжести – это уже уголовная статья. А тяжкая, естественно, это уже и тяжкая статья автоматически. Тяжкий ущерб, имеется в виду здоровье. Вот эти степени, их три – легкая, средняя, тяжкая. У меня средняя получилась. Переквалифицировали в хулиганство там определенную статью.
мы были с адвокатом, я настаивал на статье, интересная статья, здесь я чуть больше внимания этому уделю, на статье 350. 350 статья говорит так: погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. Таким чином. Тобто я не просто громадянин, я голова громадської організації правозахисної, антикорупційної. І, естественно, я не хожу в такие заведения, как человек. В принципе, они не в моем вкусе. Не то, что там подают, как бы не то, как оно устроено. Ну, я здесь сейчас не про бизнес, я просто о том, что это, в принципе, не соответствует моему образу жизни. Я не пью пиво, тем более я не пью цветное пиво. И я там был, и мы были вместе, как представитель общественной организации. Почему я говорю, статья интересная? Смотрите, что говорит практика, скажем так, будни и реалии? Когда нападают на какого-то активиста, человека, который представляет какую-то общественную организацию, выполняя свой громадский обов'язок, борется с каким-то нарушением закона и получает при этом какие-то увечья, то есть там при нападении на него, обычно всегда возбуждает хулиганство. Хулиганство – это как бы откатанная статья. Все полицейские там, и бывшие милиционеры и милиционеры знают, как, что это такое. И в рамках этой статьи четко знают алгоритм всех действий. Эта статья, она есть в законе, она красиво, видите, как бы, ну, красиво, то есть подает события. Потому что это очень важно. То есть, посмотрите, вот если, допустим, хулиганство, это означает, что я шел там по Одессе, зашел в кафе выпить пиво, и там во время распития пива завязался конфликт, и мне дали по голове бутылкой. События одни. Или я шел вообще не пить пиво, а потому что там регулярно и в разной степенью как бы, ну, вандализма и издевательства над окружающими там, людьми, соседями, вот, над законом. Постоянно нарушаются и правила поведения, и самое главное, закона. То есть нападение было на бабушку. Вот это уже вызвало, то есть вот когда было нападение на бабушку, которую пытались головой ударить о перила там, и душить, то это уже как бы привлекло вот этих всех ребят, депутатов, меня. И я думал, ну вот мы придем туда, вызовем полицию, начнем с карантина и обязательно поднимем этот вопрос. Как вы могли напасть на бабушку? Но за 2 минуты все произошло, и, конечно же, ситуация закончилась. Я подозреваю, что Гуца є покровитель у прокуратуры. Чи є якісь припущення з цього приводу? Один из людей, который как бы за ним стоит или за него заступился, это, как мне сказали, там военком Одесской области. Вообще не понимаю, какая связь между ними. Но я знаю, что он обратился в кому-то в Приморской прокуратуре. И я сейчас вот пытаюсь выяснить фамилию этого человека, который как-то бездумно сказал, что нужно это дело как-то там похоронить. Но я просто не знаю, ну, здесь это интересная вообще, конечно, позиция, потому что я проходил такие переплеты еще тогда, когда президентом был Янукович. Вот когда президентом был Янукович, вот это было вообще на злобу дня. Похоронить дело, посадить там кого-то, кто вообще ничего не делал. И даже тогда, мы вот начинали тогда наше общественное движение, ничего не могли сделать, когда вот поднимался народ, как бы общественность, телевидение, много было шума, и просто не шли на такие шаги. Сейчас понятно, что мы еще не стали той страной, которую мы хотим видеть, но сейчас просто я не представляю себе этого всадника без головы, который возьмет, а я именно так этого человека называю, который возьмет ручку,
спокойно пишет свою фамилию и что-то там переквалифицировать или там закрыть, или там что там отложить, там продлить сроки. Вот я себе не представляю, да. Вот кто этот всадник без головы, человек, который распишется под похоронами своей репутации и своего служебного какого-то развития. Георгий хоче, щоб Гуц вибачився за те, що творив перед сусідами, і придумав, як уникнути конфліктних ситуацій подальшому. Це нескладно. Для нього потрібно провести невелику переробку в кафе, забезпечити звукоізоляцію. Далі він повинен, звичайно ж, оплатити лікування і моральні збитки. Просто дати на лапу правозахиснику не вийде. Георгій забезпечена людина, якому це не цікаво. Він не візьме гроші, щоб все місто знало, га, блошицю можна за цю суму стукнути по голові. Не хочеться йому виправляти людину в тюрму. Але справа в тому, що Гуц не розуміє і, по-видимому, не зрозуміє, що таке бути нормальним сусідом, громадянином. Швидше за все, він вибере тактику таку. Я вдарив його пляшку, усвідомлюю, але вони мене довели. Вривалася ця бабуся в кафе, мене і сина жорстоко побила і запрошувала збройних бандитів, а ще й Бакаїв поливав брудом з екранів. Такий фарс ми незабаром на суді побачимо. Ми цю справу так не залишимо. Прийдемо і в суд, прийдемо і до обласної прокуратури дізнатися, хто кришує цього єху. Та й обов'язково покажемо благодійника. А ви, якщо знаєте, пишіть нам про цього Гуца. Можливо, ми ще не знаємо чогось про цього громадянина. Писати можна в Фейсбук. Проект «Резонанс». Колись я необачно дав слово дочекатися кінця судового процесу про ДТП і їздити на судові засідання. Кожен раз я не очікував, що судовий процес затягнеться. Справа-то проста, так мені здавалося. Білгород-Дністровський суд розбирає справу з ДТП без малого 10 років. Я їжджу на кожне засідання суду. Слово драв – тримайся. Був влітку, взимку, в осені і навесні. Був у локдаун. Один раз летні загинули в автокатастрофі. А суд переноситься і переноситься. І все ж кожного разу я туди їду. Через рік за давністю років суд може закрити справу. Але відповідач, повторюю, відповідач наполягає на тому, аби справу довели до кінця і визнали її невинною, а суд немов заціпенів. Я нагадаю, у чому там справа. Біля Таїровського кладовища є поворот до магазину рослин. Туди з міста їхала Оксана Болотова на своїй машині. Вона повернула в розрив між суцільною лінією, куди повертають зазвичай машини, і зупинилися, пропускаючи машину, яка їхала за нею. Тут через неї вискочив автомобіль і зіткнувся з машиною Оксани. В результаті її авто перевернулося, а пасажири з іншої машини постраждали. Прибули на місяць експерти і ДАІ дізналися у жінки, яка дивом залишилася цілою, що вона дружина моряка і має свій бізнес. Вони перезирнулися і тут же намалювали свій план, на якому розірвана лінія перетворилася на суцільну, яку, як стверджують, грубо перетнула Оксана, влаштувавши аварійну ситуацію. Оксана ні-ні та зараз їде в
тими місцями і дивиться на трасу, чи не перефарбували розірвану лінію суцільно. Поки що ні. А на неї стали тиснути, лякати нашим СІЗО, особливо лютував прокурор. Певно, вони хотіли поймати легких грошей. Але я сказав, що у Оксани Болотової свій бізнес, а саме НЛП-практик. Вона допомагає людям впоратися з стресовими ситуаціями. І, звичайно ж, такі ситуації з прокурорськими даїшниками, які, мабуть, хотіли мзду, вона вирішила шишвам. На перше засідання, куди вона запросила, ми приїхали з правозахисником Леонідом Штекелем. Тоді прокурорські, мабуть, зрозуміли, що безпредельничать у них не вийде. З той час змінилося з десяток прокурорів. Вони не хотіли вести справу під пильними об'єктивами камер. Адвокат потерпілих, грубий хамувати суб'єкт, перестав ходити на засідання. І не ходив близько півроку. Адвокат Шинку. Його метод захисту простий та геніальний. Він просто не приходить на засідання і тим самим позбавляє противника психологічної рівноваги. Доводить його до сказу, щоб не прийти потім ще раз. Звертайтеся до адвоката Шинкова. Він не прийде і до вас. Запрошували інспектора, який прибув на місце ДТП. Він зараз ніби як вже торгує кавунами, прийшов до суду Шотов, сказав, що нічого не пам'ятає. Приходив і експерт, до якого звернулася Оксана, грамотно все виклав, його показання внесені в справу. А державного експерта все немає. Той, що склав завідомо неправдиві схеми. 9 років минуло. Я вже говорив судді, що він може покарати експерта, який пропускає судові засідання, але віси нині там. Я не знаю, скільки років ми вже тут. Да, ми вже сьогодні побачили, що це совершенно новий магазин построївся. І якісь нові дерев'я розрослись. Король, раньше меньше. Охрана появилась. Да, сегодня впервые охрану требовали. То есть, ну, такие люди вводят хорошие такие нововведения. Прокурор интересно. Прокурор веселый пришел, селфиса. Я думаю, что это еще хуже. Честно говоря, я думаю, что это еще хуже, потому что, не знаю, Дима, я прекрасно понимаю одну вещь. Если бы хотели продолжать, то есть, если бы хотели действительно закончить дело, на самом деле, с тех пор, как он стал прокурором, прошло 2 месяца. Прошлый раз отменили, потому что он был не знаком с делом, и вроде бы, ну, мы не приезжали. В этот раз он не сказал нам, что нужно, что он не знаком с делом. Грубо говоря, он говорит, что у него большая загрузка. Я его понимаю, но кто нам, собственно, гарантирует, что когда мы приедем 16 августа, он будет знаком с делом? Никаких гарантий. Вот я не вижу. Я думаю, вы тоже. То есть, поэтому я, в общем, не вижу никакой разницы. Строго говоря. Вот все, что пытаются продолжать делать, пытаются делать одно и то же стабильно все время. Затягивать. Затягивать, потому что, как вам сказать, я должна была бы поступить по-другому. Я по-другому не поступаю. Поэтому мы все находимся на точке зеро. Все. Вот мы на этой нулевой точке. Идти туда, куда оно должно было бы идти, идти давно, вы же понимаете, нету... На самом деле, есть там абсурд в этом деле, даже в том, на основании чего построено обвинение. Оно построено на основании документов, которые сейчас, когда мы досматриваем, в них такое количество изначально ошибок, вот в схеме ДТП. Смотрите, 2 года не могут найти понятых, которые его подписали. Их же пытаются искать, они не приходят. Ну, соответственно, как бы вообще неизвестно, были ли они. Вот. Поэтому тут даже в этом есть определенные, как бы, ну, странность этой истории, потому что, по большому счету, после рассмотрения таких документов, в принципе, нужно принимать решение о приостановке этого всего. Но и не приостанавливают, и не продвигают, то есть должен быть какой-то другой ход, ход не делается. Поэтому все время на этом месте. Оксану и нас беруть змором. Але ми продовжуємо кріпитися.
і чекаємо, коли цей фарс закінчиться. А на цьому все. Зустрінемося в наступній програмі. До побачення.